зв'язок. У мене... Юлія Чернова із Чотирбуків три рази на тиждень приїжджає до райцентру. В Шепетівці знаходиться центр гемодіалізу. А це єдиний метод порятунку її життя. Каже, щомісяця на ліки потрібні чималі гроші. На це дуже багато тратиться ліків. У нас є такі ліки, які стоять 600 гривень упаковка, їх треба дві вколоти за місяць. А пенсія у мене 1700. Я собі не можу цього дозволити. Понімаєте? Получається. І таких дуже багато людей. Гемодіалізний по родословній і на власній шкурі, да, це все знаю. Володимир Гаврилюк очолює хмельницьку спільноту з вадами нирок, показує кіпу паперів. Тут проблеми, над вирішенням яких б'ються багато років. Спілкуюся з посадовцями для того, щоб це все щось змінити. Але так сталося, що нічого не міняється, і як воно було все на старому, так ми на старому і живемо. Проблеми хворих, що живуть на Хмельниччині, аналогічні загальнодержавним. Серед них застаріле обладнання. Максим Сичук із Нетішина теж проходить гемодіаліз у Шепетівці. Він вроді працює, але буквально день-два тиждень і опять апарат, наступний ламається або той самий. У нас є ще проблеми з електропостачанням. У центральному бюджеті грошей на гемодіаліз не вистачає. Їх мають знайти місцеві органи влади. Кошти з обласного бюджету додатково були виділені для проведення процедур гемодіалізу 55 мільйонів, що дало можливість забезпечити необхідними медичними процедурами 211 хворим, які потребували програмного гемодіалізу. Сьогодні практично всі хворі на процедуру гемодіалізу практично забезпечені всіма витратними матеріалами. Та все ж переважна більшість витрат лягає на самих пацієнтів. Тим часом відмовитися від цієї процедури хворі не можуть. Без очищення крові пацієнт із нирковою недостатністю може прожити не більше 10 днів. Юрій Куручка, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.